Ця історія, в якій є письменник, що пише цю історію. Мандрівник, який знає, що зупинка – важлива частина подорожі. Дівчинка, яка винайшла спосіб бачити лише солодкі сни. І та, яка вірить, що у кожного щастя свій неповторний смак. Ця історія про те, що всі ми різні, але прагнемо одного. Рошен, щоб світ був щасливим.